Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Фінансова грамотність та інформаційна безпека, популярні схеми шахрайства в соцмережах та як не потрапити на гачок. Сьогодні в наших гостях Кирило Черкашин, співробітник комерційного банку та громадський діяч. Пане Кирило, я вас вітаю. Ну що ж, почнемо з найпопулярніших таких схем, з картками. Розповідайте. Найпопулярніші шахрайські схеми на прикладі соцмереж можу привести. Це розміщення інформаційних постів про продаж спортивних прогнозів або посилань бонусних, скажімо так, для реєстрації на азартних сайтах. Таким чином люди кошти втрачають двічі, купуючи псевдопрогноз та здійснюючи нібито ставку на азартному сервісі. Загалом азартний сервіс – це не є джерелом доходу, це потрібно розглядати як розвага. Другий варіант, як, скажімо так, можна наштовхнутися на шахрайство в інтернеті, це псевдопродавці, скажімо так, псевдосторінки інтернет-магазинів з продажу косметики, побутової техніки, одягу. Людина пише, нібито хоче купити якийсь товар, і надсилають картку, на яку необхідно надіслати предоплату. Людина відправляє предоплату, а потім той інтернет-магазин, скажімо так, не виходить на зв'язок. Або годує обіцянками, що колись надішлють товар, а згодом взагалі не виходить на зв'язок, скажімо так, або блокує в соцмережах. Також популярна шахрайська схема – це псевдоінвестиції. В Facebook найчастіше така реклама є, нібито обіцяють, що людина надійшла кошти в якийсь фонд, а за місяць їй виплатять там понад 20% місячних, скажімо так, нереальна цифра, скажімо. Людина відправляє свої кошти, сподівається на прибуток, і нібито обіцяють виплатити, але можуть сказати, ти почекай декілька місяців, ми тобі ще більший прибуток гарантуємо. І надалі взагалі людина не отримує коштів, бо шахраї перестають виходити на зв'язок, або взагалі з того сервісу неможливо вивести кошти на картку. Це такі от найпопулярніші схеми. Як багато грошей можна втратити? Втратити можна багато. Наприклад, скажімо так, можна і від декількох гривень, і до безкінечності втратити кошти. Взагалі, це не зовсім навіть коректне питання. Добре, хочу тоді від вас почути такі загальні топ-правила, як не втратити свої гроші, як не попастися. По-перше, потрібно бути розсудливим, завжди розуміти, куди саме переводиш кошти. Люди ведуться завжди на якісь знижки, скажімо так, легкий прибуток. Цього не існує взагалі, легких грошей не існує, це по-перше. По-друге, якщо навіть є якась знижка на товар, потрібно розуміти, можливо, це навіть не шахраї, але товар незадовільної якості, або підробка, простіше кажучи. Це отакі два основні способи, і на що слід звертати увагу. І додатково, якщо вже більш глибоко копати стосовно банківської якоїсь безпеки, то в жодному разі не потрібно повідомляти дані своєї картки, надсилати фотографії з двох сторін, а тим паче паспортні дані. Яких мінімально даних наразі достатньо аферисту, аби заволодіти вашими коштами? Там мінімальні дані. Скажімо так, шахраї – це підготовлені люди. Вони працюють за соціальною інженерією. І коли навіть вони там телефонують або розміщують якусь публікацію в соцмережах, вони вже приблизно знають, хто їхня жертва. Категорія людей, наприклад, це підлітки, пенсіонери або потенційні покупці якоїсь там категорії товарів, нібито то косметика, техніка. Вони вже, аналізуючи потенційну категорію своїх жертв, будують сценарій, за яким надалі буде розвиватися ця схема. Тому тут слід враховувати дуже багато факторів. По-перше, коли ви намагаєтесь здійснити якусь покупку, будь ласка, здійснюйте це на офіційних сайтах. Не варто шукати знижок або якоїсь магічної пропозиції де-інде. Щодо сайтів, так, на які ми переходимо, начебто, і там треба вводити свої дані. Це також відома схема, про яку ви розповідали. Як може ззовні розпізнати, це сайт оригінальний або ні, наприклад, якщо це сайт держави, там «Укрзалізниця», наприклад. Як дійсно, шахраї стають дуже оригінальними, підробляють навіть офіційні сайти. Особливо шахраї останнім часом люблять
підробляти такі популярні маркетплейси, скажімо так. Можна назвати там декілька маркетплейсів? Наприклад, OLX або Розетка. Дійсно, шахраї навіть ці маркетплейси можуть візуально підробити. Але посилання, там де адресна строка, буде відрізнятися на цифру або якусь літеру. Звертайте на це увагу. Звичайно, що, можливо, там пенсіонер або підліток на це не зверне увагу, але більш дорослим людям слід розуміти, що не потрібно переходити за сумнівними посиланнями або посиланнями, які надходять від невідомих осіб. Також з приводу цього, останнім часом, і більшість, я думаю, вже зіштовхувалась з цією схемою шахрайською, наприклад, у чатах в Вайбері дуже часто відправляють мені навіть особисто посилання, нібито є знижки в популярних мережах магазинів. І якщо перейти якесь опитування, у кінці буде така графа «заповнити картку». І там, де заповнення картки, і ховається, скажімо так, шахрайська схема, бо у людини вимагають не лише номер картки, строк її дії та CVV-код. І додатково людина, очікуючи виплати або надсилання знижки, отримує повідомлення від банка щодо дозволу списання коштів. І автоматично, випадково, людина навіть може погодитись, і тим самим людина вже передає свою картку у руки до шахраїв. І шахраї надалі вже можуть на неї підв'язати якийсь кредит. Давайте тепер поговоримо щодо паролю. Який він має бути і чи треба обов'язково змінювати той пароль, який спершу так надсилає нам банк? Звичайно, потрібно змінювати пароль на той, який лише буде знати власник картки і не повідомляти стороннім особам. Окрім паролю, також звертаю увагу, що не потрібно передавати свою картку стороннім особам, навіть якщо це родичі або друзі. Дуже, скажімо так, останнім часом негативна тенденція – це friendly fraud. Хтось з родичів може підв'язати картку клієнта під свій, скажімо так, Google Pay або Play Market. І тим самим, здійснюючи покупки, кошти будуть списуватися з картки тієї людини, на яку була підв'язка. А щодо паролю, скільки повинно бути знаків? Наскільки він повинен бути складний? Звертаю вашу увагу, що зараз банківські картки мають безконтактну оплату, що у простих терміналах POS можна здійснювати оплату навіть без вводу пароля. Просто піднесши картку до терміналу і списання відбудеться автоматично. Тому вже така безпека паролю – це вторинна ситуація. Потрібно, щоб фізично картка була у клієнта, щоб її не могли витягти кишенькові злодії у громадському транспорті, наприклад, або в черзі у супермаркеті, бо зараз також є негативна тенденція, що, скажімо так, у скупченні людей можуть витягти картку або гаманець загалом, і протягом короткого часу, доки, скажімо так, людина, у якої вкрали картку та мобільний телефон, не звернеться до банку, бо це також час. Шахраї йдуть до якихось продуктових супермаркетів або де є посттермінал і на невеличкі суми здійснюють купівлі без введення паролю. Стосовно пароля, конкретизую. Пароль повинен бути зручний для власника картки і знати він повинен тільки його. Наприклад, якщо ви знаєте, що у вашій картці є безконтактна оплата, і ви знаєте, що ви тривалий час не будете здійснювати купів, будь ласка, відключайте її у власному мобільному додатку від банка. У більшості банків вже є така функція. Добре. А щодо безконтактної оплати? Це справді зараз дуже популярно, я особисто також цим користуюся. Чи побільшало випадків шахрайства і чи можна просто там деякі шахраї, я чула, не знаю, наскільки це правда, просто піднести там, наприклад, свій якийсь термінал і здійснюється оплата. Що про це нам відомо? Це, скажімо так, міська легенда. Одна бабця сказала інше. Насправді кожен посттермінал, він є в переліку обслуговуючих банків. І навіть якщо шахраї заволоділи карткою і почали розраховуватись безконтактно, то все одно є фіксація. Надалі вже правоохоронні органи з запиту можуть у банка взяти інформацію з відеокамер, наприклад, того ж супермаркету, і вже з відеокамер знайти тих шахраїв по відео. Але зараз карантин, тому маски дуже, скажімо так, цьому не сприяють пошуку шахраїв. Тому що за обличчям важко розпізнати у масці. Добре, давайте перейдемо до фінансової грамотності. Взагалі, добре було б, якби в наших школах викладали такий предмет, але, на жаль, його немає. Що таке фінансова грамотність, перш за все?
Фінансова грамотність – це об'ємне поняття, що включає в себе безліч факторів. І загалом потрібно розуміти, що це мається на увазі пристосованість людини до життя та вміння розпоряджатися коштами. Розпоряджатися коштами – це заробити їх, як їх витратити та зберігати. Тому що з дитинства ми всі так чи інакше вже розуміємо, де працюють батьки, як вони заробляють, і на дитині це все відображається. Надалі дитина більш старшого шкільного віку вже самостійно їздить у громадському транспорті, харчується у їдальні. Вона також вже розуміє, скільки їй потрібно грошей, щоб їй решту вірно дали. Вона вже планує свій бюджет. Наприклад, на дні народження дарять кошти, і дитина вже може визначити, що їй потрібно: мобільний телефон або якась іграшка. Батьки вже повинні відноситись до дітей, скажімо так, з підліткового віку, як до дорослих. Тому що вже дитина з 10 років, вона вже може собі якісь пріоритети визначати. Наприклад, вона хоче ноутбук, а для чого їй ноутбук? Вона буде в ігри гратися або захоче стати програмістом або дизайнером. Якщо їй потрібен мобільний телефон, потрібно спитати, щоб логічно дитина зрозуміла, для чого їй телефон, для соцмереж, або вона буде вести власний блог, щось продавати. І тим самим батьки вже можуть спонукати власних дітей більш відповідально відноситись до грошей. І щоб гроші була не якась ефемерна така, скажімо так, матеріальна сутність, а вже було розуміння, що гроші – це комп'ютер, там, ноутбук. Ноутбук – це можливість там розвиватися в програмуванні. Програмування – це майбутня професія. Це вже є інвестиційний підхід. Мається на увазі, що не десь якісь там акції купив або відкрив депозит, а реальні інвестиції у себе. Тому що на сьогоднішній день, перш за все, це здоров'я, і надалі людина протягом всього життя займається якоюсь діяльністю. І саме якою діяльністю вона буде займатися, потрібно, щоб вона розуміла вже в свідомому віці з підліткових років. Наприклад, є банківська сфера. В банківській сфері теж є багато професій. І айтішні в тому числі, і контакт-центри, і на відділення. Наприклад, от в журналістиці є людини, там, і оператори, які знімають, і ті, хто беруть інтерв'ю, і закадрові є якісь інші професії. І це все вже обов'язок батьків. Я згоден з вами, що в школі повинна бути така, скажімо так, дисципліна, хоча б півсеместру у 9 класі, коли вже після 9 класу є вибір у дітей – піти у технікум, коледж або якісь інші навчальні заклади, як зараз в моді за кордон поїхати. І щоб дитина вже до цього періоду розуміла цей процес фінансів, бо він є всюди, навіть у творчості. Ті ж там художники купують фарбу, вони повинні вміти, де дешевше купити, якісніше, вже проаналізувати якісь пропозиції. До речі, а щодо шахрайських схем, найбільш уразлива група – все ж пенсіонери або підлітки? Скажімо так, серед пенсіонерів це стереотип. Підлітки. Більше за все підлітки зіштовхуються з шахрайством, бо вони більш за все користуються соцмережами, більш мобільні, вони переходять за посиланням. Навіть діти вже в 10 років мають соцмережі, і більшість батьків можуть відкрити дитячі картки банківські. Банки зараз пропонують відкриття карток з 8 років навіть, але батьки контролюють виплати, це вже там є налаштування у додатку, але все одно діти навіть можуть, скажімо так, без дозволу взяти батьківську картку, підв'язати під якийсь сервіс та зареєструватися, наприклад, купуючи собі якусь гру і не повідомити батькам. І надалі тривалий час будуть списання з картки, і потім буде такий прикрий випадок, якщо, наприклад, на картці буде мінус і вже буде кредит. Потрібно завжди розмовляти з дітьми, і для молоді фінансова грамотність починається з батьків. А для дорослого вже це окрема дисципліна, це вже економіка і більш таке глобальне питання. Якщо фінансова грамотність не допомогла, і вже так сталося, що людина потрапила, так би мовити, у засідку шахрайства, що робити, якщо ви побачили, що, наприклад, там не туди ввели пароль, або ж побачили, що зняли велику суму з вашої картки? Що треба робити? По-перше, якщо це списання було з банківського рахунку, потрібно звертатися до банку вашого, до служби підтримки, пояснити їм ситуацію, і профільні співробітники нададуть консультацію, спокійно їх вислухати та надати відповіді на їх питання. Гарячий номер телефону, на який телефонувати потрібно, є на пластиковій картці або у мобільному додатку вашого банку. Також за допомогою інтернету, якщо все ж таки ви втратили картку і мобільний телефон, ви можете попросити там друзів, знайомих, щоб вони в інтернеті на офіційному сайті банку перевірили ці контакти. І саме з офіційних джерел, щоб надійшов дзвінок і про блокування картки, і щодо
оскарження операції, скажімо так, це отдельна процедура чарджбек. Але найголовніше, що якщо картка і телефон у вас, і ви вже усвідомили, що десь вказали дані вашої картки, будь ласка, заблокуйте її і перевипустіть нову. Деякі банки навіть вже дозволяють декілька разів на рік безкоштовно перевипускати карту. Але все одно, якщо на ній є заборгованість, її потрібно погасити. І паралельно з цим розбиратися у цьому прикрому, скажімо так, інциденті. До поліції звертатися є сенс? Так, звичайно. Банки не заміщають правоохоронні органи, і банки можуть надавати більш детальну інформацію лише по запиту правоохоронних органів. Як я раніше описав, навіть якщо шахраї викрали вашу картку і розраховувались в магазинах, у вас є виписка в мобільному додатку, банки не мають права нікого не арештовувати, тим паче там якісь вироки виносити. Лише правоохоронні органи, звертаючись до банку, отримують інформацію з приводу, дійсно, хто розраховувався карткою, які запити до магазинів щодо відеоспостереження вже правоохоронні органи можуть надати, надати запит і пропрацювати надану відповідь, наприклад, відеоматеріал, і вже шукати, скажімо так, бандитів, шахраїв. Найхарактерніша схема шахрайства у нашому місті. Є якась така особлива, це, найбільше? Так, це соціальна інженерія, це телефонні дзвінки від псевдокредиторів або від псевдополіцейських за знайомих. Ця схема більш вже на людей похилого віку розрахована. І паралельно з цим також більш для дітей-підлітків функціонує схема, як я раніше зазначив, це продаж псевдоспортивних прогнозів. Бо, на жаль, зі справжнім беттінгом і шахраї паралельно адаптуються і намагаються десь на цьому також виграти. Бо шахраї – це такі люди, які не стоять на одному місці, вони завжди адаптуються і вигадують щось нове. Є стандартні принципи, такі постулати шахрайські, на які вони постійно надягають різні, скажімо так, образи. Підліткам дуже важко там проходити якийсь спеціальний курс фінансової грамотності. Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь, можливо, курси для молоді, або ж фільми, або ж книги цікаві, які навчать, як треба правильно поводитися з грошима? Дійсно, є певна література. Рекомендую, якщо нас слухають зараз там батьки підлітків, купити їм книгу або завантажити в інтернеті. Вона називається «Найбагатша людина Вавилону». Її автор Клейсон. Там є такі прості постулати в більш казковій формі, основа яких – не бери в борг, віддавай вчасно, якщо взяв навіть. І коли працюєш, то розподіляй свій бюджет. Чіткий перелік веди, на що ти витратив, де ти можеш менше витрати в наступному місяці. Та також накопичуй десятину від кожної зарплати, там на депозит відкладай, або інвестуй, скажімо, у власну справу. Або навіть, якщо хтось хоче купити авто, квартиру, це також можна вважати інвестицією. Я вам дуже дякую, що сьогодні раз завітали і розповіли надзвичайно корисну та цікаву інформацію для дніпрян. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Кирило Черкашин, співробітник комерційного банку та громадський діяч. Говорили про фінансову грамотність, про інформаційну безпеку, а конкретніше популярні схеми шахрайства в соціальних мережах і як на них не потрапити. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.